Всі хочуть спригнути із цього корабля. Спочатку направили його на рифи, на отакенну скелю, на айсберг, як Титанік. А тепер хочуть спригнути. Я не дам нікому їм спригнути. І будуть, як раби на галерах, у мене латати дірки, які зробили в пробоїні під назвою «Нижче ватерлінії», в пробоїні корабля під назвою «Україна». Залатають і будуть гребти у... на галерах за миску похльопки. Людей сьогодні посадили на похльопку. Пенсії не дають, зарплат не дають, нічого не дають. Я їх пересажу на голодний пайок. А людям дам роботу, зарплату і верну молодь додому.